Отож, друзі, що таке прихована агресія? Як з нею боротися? І взагалі, чим вона нам загрожує? Вже будемо говорити прямо зараз з гостем нашої студії. У нас в гостях лікар-психіатр Львівського госпіталю Нелі Яворська. Доброго ранку. Можна просто Нелі? Просто Нелі. Просто Нелі. Просто Марія буде просто Нелі. Дуже добре. Прихована агресія. Термін, який вірвався зараз в сучасній реалії, чи він який був актуальний вже впродовж довгого часу? Я так вважаю так, що відколи людство, відколи щось живе появилося на землі, відколи це от і була є... прихована агресія. Ну, навіть взагалі не прихована агресія, а взагалі агресія, та, що перекладається як напад, як дія якась. Та. І завдяки агресії, правильній агресії, ми вміємо себе захистити, поставити свої якісь межі. Коли ми її бачимо? Ми говоримо про нормальних, здорових людей, так. І коли ми хочемо досягнути якихось там цілей, це дуже потрібна та агресія. Чому? Тому що якщо я щось хочу, в мене є мрія, але щоб це здобути, мені треба піти і зробити. Та? Амбіція, мені, та, певні, та? Певні якісь дії зробити. Ну окей, якщо окей, хорошо, хай буде амбіція. Але бувають насправді такі випадки, що людину переповнюють певні емоції, вони не зовсім позитивні, а негативні, вона елементарно злиться на когось, але це не висловлює. Це взагалі нормально чи не зовсім нормально? І чим це дійсно може загрожувати тій людині, яка це все тримає в собі? Якщо ми говоримо, наприклад, я от там щось зла там, на когось із вас, та, і я вам це не сказала, воно нікуди не ділося. Тобто я мушу десь її випустити, ту пару. У вигляді, я почну говорити про, наприклад, про тебе комусь, який він там такий-такий, некомпетентний, не. Тобто оці критика так званого, як правильно сказати, не то, що там, чванство таке, да, щось там говорити. Безмовність в такому. Це навіть не критика, це просто так обговорити людину. Це є прихована агресія. Матюки, які йдуть в ту сторону, це є прихована агресія. Та? Тобто багато обговорити чогось і когось, це є та сама прихована агресія. Я не можу, я боюся, наприклад, висловити свою думку, висловити свої емоції, і тому я починаю десь там збоку, та? От, десь це все вибалакувати. Але проблему це не вирішує, зрештою. Ні, абсолютно. Таку. Наприклад, якщо ми маємо якісь стосунки, так, наприклад, дружні, взагалі, як там колеги, було би добре. Це обговорити. Обговорити, бути чесними, тому що далі ти там не поїдеш. Обговорення, воно повинно відбуватися між двома, чи це виноситься на загал? На загал чого? Припустимо, потрібно у випадку, якщо особистісний конфлікт, припустимо, ситуація на роботі, особистісний конфлікт між двома колегами, в які не вплутані інші люди. Так? Тобто одна колега звинувачує іншу колегу, а інші що в тому випадку роблять? Можуть бути спостерігачами, чи краще вирішити питання це тет-а-тет? Краще вирішити питання тет-на-тет, тому що я маю емоції до там, певної особи. Та? І ті емоції, вони стосуються тільки даної особи. Ну і причим весь цей акваріум. Та? Коли я розумію, що я не даю собі ради там, з моїм співробітником. Ніяк. І тобто там вже йде така, знаєте, агресія конкретна, вже йдуть якісь. Ми не говоримо за рукоприкладством, просто говоримо словесні та, перепалки. Словесні перепалки, і яке не дозволяє працювати комфортно на роботі, тоді я вважаю, що треба піти і говорити якимось начальниками, якщо керівництвом. В такому випадку залучати. Але дуже акуратно, тому що коли прийти і сказати, він такий поганий, а от я такий пушистий. Це ж дитяча така поведінка, якась така тінейджерська, а ми всі там дорослі люди, якось треба це все правильно, акуратно. Перше за все, що я вважаю, це треба здиференціювати свої емоції. Тобто, якщо я розумію, що я злюсь, це вже добре, це 50% успіху того, що я цей конфлікт. Розуміння саме цієї ситуації. Так. Якщо людина, яка стримує в собі певні емоції, про це не говорить, так? А інша людина це помічає, які фрази, можливо, людини, яка приховує агресію, вкажуть іншій людині, що це дійсно потрібно розрулити, це дійсно якісь приховані негативні емоції всередині, тому що в інтернеті такі фрази прописують, щоб ми собі орієнтувалися, так? А я не злюсь,
Ні-ні-ні. От таке все, щось і так вказує. Все добре, та ні, це все ж ми з тобою друзі, чого ж ти? Я ж це знав, я ж ну, я так завжди думав, а ти мені просто підказав. А самого так, та... Коли ж мати так. Так, так. Тут такий варіант, що як сказав А, то каже Б. І максимально бути чесним із собою. Якщо ти максимально чесний, то от до кінця. До кінця. І в моєму досвіді, моєму такому, було, де я прийшла щось рішити для себе. Не для того, щоб показати, що я вам знаю, про що йдемо. Для себе. І коли я от стукаю, так, щось розказую, я розумію, що мене ніхто не чує, мене ніхто не розуміє. Там абсолютний ігнор? Чи, там абсолютний ігнор і таке, ну тобі треба ти поговори. А я далі транслюю, що я відчуваю по відношенню того, що зараз відбувається. І я кажу, страсті накаляються, і оце такий ескалатор, так? Більше, більше, це понаростаючи. Це куля, яка котиться понаростаючи, але це до кінця правда, тобто до самого кінця, тому що це дуже добре. Я завжди ставлю питання, що та людина мене вчить? Чого справді вчить? Можна навчитися в такої людини? Яка виводить тебе на чисту воду? Частіше виходити на чисту воду. Та, і такі люди вчать бути чесним. Це, ну, я так грубо скажу, але якщо там ти хочеш в туалет, ну то йди в туалет. Тому що виведення агресії – це те саме, як ну, емоційний туалет. А ви собі уявіть, як ми не ходимо там в туалет 20 років. Ну, тобто до яких наслідків це може призвести, не беручи до уваги там туалет, а переводячи це на площину… Емоційний туалет, так? Переводячи це в площину емоційності, якоїсь шкоди психологічному здоров'ю, оця куля, яка котиться згори і набирає, вона ж все одно в кінцевому результаті розіб'ється. Чого найстрашніше можна чекати в такому випадку? Мені, як лікарю-психіатру, що я спостерігаю? Це психосоматика. Так? Це є такі соматичні захворювання. Ясне діло, що будуть захворювання і психічні. Так? Тобто це таке є. І дуже було в якомусь інтерв'ю, ми говорили про емоцію, що це є енергія. І вона ні, звідки не береться, нікуди не дівається. І нікуди не щезає. Якщо, наприклад, в мене емоція зародилася, я її не зловила, не віддиференціювала і не відтранслювала, вона залишається в мені. А що вона робить? Вона шукає місце, слабке місце. І там вона буде бити, що о-о, зверни на це увагу. Тобто я буду бити в слабке місце, щоб ти звернула увагу на це. Тобто ти робиш щось не так. І треба бути до себе ну, чуйним. Уважним у себе треба бути. Ну, просто так не дається, і це для нас нікуди урок. Просто так не щезає. Люди, які поруч, що для них, тобто, ну, найближче. Ой, ми ж фонимо. Ми ж, ну, от коли, наприклад, ви щасливі, то ж всі ж бачать, ну, щасливі, так. І от набираються самі від того, да, ну, клас. Ой, що ти така сумна, там, що щось там, щось недобре? Та ні, а чого так сказали? Ну, щось ти так. Помітно, цей фон, він завжди видає. Ми мусимо розуміти, да, ми мусимо розуміти, що ми всі пов'язані між собою. Ну, ми один для одного служимо, як би це там дуже не звучало так пафосно, але реально ми один для одного служимо. Ми не приховаємо нічого, абсолютно. Ну, це треба розуміти. І один один вчимо. Хто, я вчу когось, хтось вчить мене, і так, як ті камінці, да, тремся. Труться один об одного. Да. Насправді, якщо людина усвідомила, що в неї є така проблема, вона не завжди висловлює свої емоції, це їй шкодить, і вона хоче навчитися все ж таки це робити. Але одразу вона не може. Ну, як можливо себе підштовхнути, що можливо поетапно вчитися говорити про якісь проблеми, про якісь негативні емоції, розповідати це комусь? Стояти перед дзеркалом, можливо, і до дзеркала це все говорити якось. Ну, так як тренуються, наприклад, цілуватись актори, з помідором, чи актори, чи актори. Ну, будемо переводити в такі якісь там та площини. Ну, дивіться, якщо вас вдарили, я кажу, ну, ти що мене б'єш? Ну, зразу реагуєте. Ну, це треба бути трошечки якийсь не в собі, як просто там стояти. Якщо не одразу, так. Да, і тебе гемсалять, а ти б'ють волне, мені больно. От, і ти кажеш, словесно, мене болить. Просто мене болить. Констатація факту.
ми зараз дуже крутимо такі от фрази, дитячі фрази. «Ти мене розізлив». Це я перекидаю відповідальність за свої емоції на тебе. Угу. От на тобі. Угу. А ти, ну, взагалі фон. Ти до того не маєш ніякого відношення. Це я, це мої емоції і моя відповідальність. Угу. Ти міг мене розсмішити тою самою фразою, а я злюсь. Перш за все, це треба взяти відповідальність за свої емоції. І сказати, знаєте, я злюсь на те, що ти сказав. Ну, прости, але я злюсь. Так от коли бракує цього зізнання, тобто ти не можеш все ж таки сказати це. Що робити? Як? Ти не можеш озвучити тій людині, що ну, я злюсь на тебе. Ти мене вдарив, я злюсь на тебе. Для чого ти це робиш? Ну, біда. Біда. Тому що оце ми говоримо за насильство, ми це говоримо за жертву, за оця позиція жертви. Uh-huh. Я от жертва. І мене от всі б'ють, вони мене не люблять, всі мене принижують, отак, так, так і так. І от такий світ несправедливий до мене. Це навколо проти. І світ, знаєте, люди будуть бити, ну ми умовно говоримо, так, будуть весь світ показувати, що ти чоловіче, так? Ну, робиш, ну, не так живеш, не то ти робиш. Uh-huh. І буде більше, і буде ще сильніше. Щоб ти зрозумів, що ти прокинувся. Все робиться для того, щоб людина прокинулася і зрозуміла, що таке. Де я? А що я роблю? А це перше, що треба навчити, це бути відповідальним за свої емоції. І я злюсь. Коли інший варіант, ну не то, що інший варіант, а інший етап, якщо я хочу з тобою поговорити, я кажу, прости, я злюсь. Якщо я хочу просто викинути на тебе негативні емоції. Бо ти, по-перше, хто попався під руку і просто я тобі не пощастило. Я просто біля тебе ходжу в туалет емоційний. Та. Я от, ну, приємно, думаю, що ні. І кажу, ну, прости мені, але я маю отаку таку злість на тебе. Я відчуваю. Бо є етапи, я злюсь. Я відчуваю злість. Це вже коли трошки людина себе диференціює. Є я, а є злість, яку я через себе провожу, транслюю. Тобто я дозволяю, щоб вона вийшла. А top of the top – це коли я розумію, що зараз злість десь біля мене ходить, але я маю ну, гармонію в собі, що вона зараз мене не зачепить. Ну, ми вже говоримо. Я в ракушці. Ти в ракушці. Ну, що робити? Якщо злість ходить, так? Якщо злість ходить, я в ракушці. Я ні, просто воно мене не зачіпає. Нема ніяких петель, щоб тебе зачепити за це. Чому? Тому що ти знаєш свої оті камінці, ти знаєш, що ти можеш злитися, і ти знаєш, що ти не є пушистий, ти нормальна людина, яка реагуєш, яка злиться, агресує, гнівається. Ми говоримо про базові емоції. Гнів – це є одна із базових емоцій. Без нього нікуди, насправді. Нікуди? Ну, тобто, ми християни, ми знаємо, як було написано і є написано в Біблії, так? Але хай сонце не заходить через цей ваш гнів. Якщо просто казати «я злюсь», це не зовсім правильно, бо дійсно ти перекидаєш якісь негативні, необґрунтовані емоції на співрозмовника чи на колегу. Якщо пояснити, чому ти злишся? От я злюсь, бо… Так і так. Причини. Ми говоримо за те, щоб не сказати, ти мене розізлила. Угу. Тобто це відкидаємо, бо це дитяча позиція. Тобто оп. Тобто ми вже знаємо, що людина, яка каже, ти мене розізлила, ми говоримо, оп, не виріс, не виросла. Угу. Але нічого, нічого, ми всі ростемо, ми розуміємося. А через слово прости. Прости, але я злюсь за тебе, за це і за це. Не тому, що там вулкан, там Кіліманджаро, якийсь, я не знаю, там щось там сталося, а за конкретні речі. І коли ти говориш конкретні речі, чому ти злишся? Максимально просто, максимально доступно. Просто. І от таке, ми такий сленг говоримо, тебе попускає. Угу. І ти розумієш, що так, це правильний, правильний шлях. І це правильно, це та емоція, це саме та ситуація, і це саме та людина.